Герої серед нас. Один з них працює на «Запоріжсталі». Микола Ткаченко – захисник України. Нині повернувся до роботи оператора поста керування цеху гарячої прокатки комбінату. До війни працював тут 13 років. Я по звуку орієнтуюсь, що відбувається в окруженні. Достатньо посмотреть на метал і определити його температуру візуально, яка буде за 4-й день. Спочатку повномасштабної війни чоловік без вагань вирушив на фронт – боронити країну. Воював на Запорізькому та Донецькому напрямках. Роздумів, в принципі, особо не було. Тобто з перших днів ми відправились на фронт з моїм родственником. Він працював у нас в цеху. Ми пішли з ним штурмувати, скажем так, воєнкомати. Пошли мы в качестве добровольца, попали мы в батальон, который был непосредственно на 90% из добровольцев. Скажем так, мы первые, кто принимал первые бои. Під час евакуації поранених з поля бою разом з побратимом потрапив під ворожий обстріл, отримав поранення. Я попав в госпіталь з родственником, після чого было принято решение уволиться и вернуться домой, так как жена находилась в положении, ждала второго ребенка. И, скажем так, для нее была очень ошарашивающая новость, когда она узнала, что два близких ей человека попали в такую ситуацию. Зараз Микола раз на місяць навідується до побратимів, передає необхідні речі та продукти. Адаптуватися до мирного життя Миколі допомагає родина, двоє маленьких дітей та колеги-металурги. С коллегой часто на рыбалку ездим. Как до войны мы ездили, так и после ездим. Коллеги поддерживают, между собой разговариваем. Нині мета Миколи – побудувати успішну кар'єру, аби розвивати рідний комбінат «Запоріжсталь». Стабільність, возможность кар'єрно расти. Своїх висот по тому образованию, которое у меня было, я уже достиг. На данный момент обучаюсь, получаю высшее образование, менеджмент, организация, администрирование. Нет желания, скажем так, сидеть на одном месте.